А ми продовжуємо, і у нас в гостях Людмила Кечеджі, голова грецької общини Елінес у Львівській області. Вітаю вас, пані Людмило. Це в нас сьогодні така нетрадиційна рубрика «Слово дня». Тобто рубрика традиційна, а подача нетрадиційна. Ми весь тиждень вивчаємо грецьку мову, і сьогодні, власне, ми запросили пані Людмилу не лише поговорити про грецькі слова, про грецьку мову, а й обмінятися традиціями. Я знаю, пані Людмило, греки теж святкують цього тижня Великдень, так? Так, безумовно. Греки є православні, і вони святкують, і зараз іде страсний тиждень, і сьогодні четвер, і в четвер випікають паски, випікають такі хліби, які складаються як коса і завиваються в кружочок такий. А, цей хліб називається якось грецькою? А, ні, вони просто великодні... Хліб? Ну, не хліб, а пироги. А, великодні пиріг. Так, Ви знаєте, може, Греція дуже різноманітна, і в різних місцях може бути все по-різному, і називатися інакше, якось робити рецепти інші, але то все є Пасха. А чи є така традиція у греків, як от в українців, що на Чистий четвер, окрім випікання хлібу пасхального, окрім випікання Пасхи, ще прибирають і займаються наведенням ладу? Безумовно, але починається з понеділка. Прибирання по хатах, підготовка, прикрашання з понеділка і так до четверга, дійсно. Але в середу в церквах освячують ті яйця, які будуть закрашувати в четвер. Ага, тобто ще не фарбовані? Не фарбовані. Ой, як цікаво. Так, а в четвер яйця крашенки, переважно крашенки, писанки, то менше традиція крашенки, але червоні. Тільки червоні. Червоні, білі, там десь, і червоні. То як символ перемоги життя над смертю, добра над злом. І то є таїнство життя і вічне життя. Угу. І то символ є червона. Так, так. Червоний. А от є в українців така гарна традиція, сніданок великодній розпочинають, власне, з того, що яйце розбивають, чистять і ділять на усіх членів родини, всі мусять спробувати шматочок саме цього цілого одного яйця. Чи у греків є щось схоже? Не чула такого. Немає, так? Немає, немає. Там, безумовно, їдять яйця крашені, і взагалі, що мені сподобалось, знаєте, як прикрашають, випікають хрест. Угу, випікають хрест з тіста, так. І кладуть на чотири кінця червоні яйця, а всередину біле. І ото всі поїдають, все має бути на столі ранку. От така цікава традиція. Я знаю, що до нас приходили, наприклад, вірмени, вони розказували, що святити вони не йдуть з кошиком. Вони святять в четвер масло, тобто вони минулого тижня святкували, а потім вже на Великдень на службу йдуть з пустим кошиком. Немає такої традиції. А у греків що у кошик кладуть? Ну, ви знаєте, не знаю, чи ходять з кошиком взагалі. Просто я не знаю, я не жила в Греції. Я те, що розповідаю, я то чула, питала, бачила, читала. Ага, передається. Так, і про кошик не знаю. Але греки в Україні, українські греки, і по-українськи у нас і Пасха, і всі свята. Змішалися вже традиції, правда? Ну, якось, розумієте, вони, безумовно, ну, якби, трохи, так, да, трохи асимілювались. Але я не сказала, що дуже хотіла сказати, що, власне, православна віра до Київської Русі прийшла з Візантії.
Так. Якщо хтось не знає, що то є Візантія, а то є в історії тисячу років існувала Візантія з грецькою культурою на території Малої Азії. І ця культура була дуже високого розвитку, і демократія, власне, там починалася. І коли Володимир Святославович, князь київський, ну, шукав, якої віри християнської, власне, християнської, чи католицька, чи православна, чи протестантська, до якої віри долучитися. І мусульмани приїжджали, розповідали про своє. І з усього він звернувся до греків, в Візантію, і запросив їх до того, щоб охрестити Київську Русь. Так, ну це дуже цікавий факт, до речі, ви розказали і згадали дуже влучно. Я зараз пропоную перейти до нашої рубрики «Слово дня». Я буду показувати слова. Я знаю, що ви підготували для нас, навчити нас, власне, як вітаються греки на Великдень. Отже, таке гарне побажання українською звучить як «доброї Пасхи», як «Хало Пасха». «Хало Пасха». На Страсному тижні привітання один одному. «Хало Пасха». «Хало Пасха». «Пасха». «Хало Пасха». Так, це таке привітання. А це Христос... Христос Анесті. Христос Воскрес. Христос Анесті. Христос Воскрес. От таке гарне привітання. І це, напевно, відповідь, так? Так. «Алісос Анесті». Воістину воскрес. Алісос Анесті, воістину воскрес. А це хроня пола. Многі літа. То побажання звучить вже понеділок, після Великоднього Воскресіння. Один одного греки вітають і бажають. Многі літа. Евхаристо. Евхаристо, я знаю. Дякую. Дякую. Ми вивчали цілий тиждень, весь тиждень ми вивчали грецьку мову. Я вам дуже дякую, пані Людмила, що ви прийшли до нас, що поділились такими гарними традиціями, цікавими фактами із нашої культури, із грецької культури.